Останній місяць Україна активно нарощує співпрацю з Китаєм. Наприкінці червня на урядовому рівні країни підписали двосторонню угоду, яка передбачає залучення пільгових кредитів та китайських компаній до будівництва інфраструктури в нашій державі. Наприклад, залізниці, аеропортів чи морських портів. От тільки фахівці бачать у цій угоді не лише економічну вигоду. Є побоювання, що таким чином ми сходимо з нашого євроатлантичного шляху. І це в той час, як ЄС, США та провідні азіатські країни наголошують, що Китай – то на даний момент найбільша загроза світовому порядку. То навіщо нам Китай і що насправді несе угода з ним? Наразі ми бачимо фактично геополітичний розворот у бік Китаю. Тобто ми спостерігаємо останній місяць, найбільш китайський місяць в історії України, коли ми підписуємо угоду за угодою. Не просто там умовного економічного характеру, це не про торговлю кукурудзою або іншими, скажімо, українською аграрною продукцією. Це дуже серйозні політичні угоди, починаючи від дуже масштабної участі у програмі «Один пояс, один шлях» китайський, та, власне, що велике будівництво Зеленського та Кирила Тимошенка тепер це китайський проєкт, і закінчуючи чимось набагато більш, скажімо, кричущим, наприклад, угоди про утворення Україно-Китайського альянсу вишів. Здавалося б, що усі страхи марні, адже ще півроку тому Україна чітко продемонструвала, що не збирається відвертатися від західних партнерів. На початку року відбулася подія, яка продемонструвала принциповість позиції України і той факт, що ми робимо вибір на користь співпраці з нашими західними союзниками, зокрема Сполученими Штатами, а не з Китаєм. Тобто йдеться про ситуацію навколо Мотор Січі, коли рішенням РНБО була заблокована покупка цього стратегічного об'єкта китайськими інвесторами. Нагадаємо, тоді китайська державна авіаційна фірма Skyraison хотіла придбати контрольний пакет акцій «Мотор Січі» і таким чином отримати доступ до чутливих технологій реактивного виробництва. Зрештою, схожі історії вже траплялися. У 98-му році Україна продала Китаю авіаносець «Варяг» для невійськових цілей. От тільки КНР обіцянки не дотримались і замість плавучого розважального комплексу таки добудували авіаносець. Чи тоді Мотор Січ, наприклад, виготовляла чергову техніку для агресії збройної, наприклад, проти Тайваню? Ви ж розумієте, що наш варяг, наш авіаносець український, який проданий в досить корумпований спосіб Китаю, перший в історії авіаносець Китаю, тут важливо підкреслити це, він сьогодні загрожує нацбезпеці Тайваню та Японії. Ну, і Україна постійно так підставляє наших азійських союзників. Тож у експертів і цього разу є обґрунтовані підозри, що питання Мотор Січі ще обов'язково з'явиться на порядку денному. Наразі питання Мотор Січі не закрите, і хоч у нас є санкції на бензин та й на його смітники, все одно зараз у нас є рішення уряду, що Мотор Січ не буде націоналізуватися, і лунають заяви про захист китайських інвестицій, що Україна буде повертати якісь кошти і надавати інші бенефіції. Перед підписанням інфраструктурної угоди між Україною та Китаєм відбувся ще один цікавий момент. У червні Україна поставила свій підпис під багатосторонньою заявою ООН про засудження порушення прав людини в одному з регіонів Китаю, а через кілька днів відкликала його. Тоді інформаційна агенція Associated Press повідомила, що Китай нібито почав шантажувати Україну. Китай взагалі міг шантажувати Україну тим, що, скажімо, він не буде підтримувати Україну і позицію України з якихось міжнародних питань. Да? Тому що ми маємо розуміти, що Китай, наприклад, не визнав територію анексію Криму. Да? Але коли голосувалося, він не може визнати анексію Криму, да? Бо у Китаю є свої ж проблеми – Тібет, Сіньцзян і Тайвань. От, але у Китаю є важелі для того, щоб тиснути на Україну. Тому я думаю, що це могло бути. Та навіть якщо влада дійсно раптово вирішила змінити геополітичний курс, це щонайменше йде у розріз з Конституцією України, де чорним по білому написано, що Україна націлена на інтеграцію в ЄС та НАТО. З одного боку, економічна співпраця з Китаєм дуже важлива в межах стратегічних інтересів України. Але важливо не потрапити й в економічну залежність. І зрештою, не слід забувати, що і в Пекіну є свої цілі. Економічне співробітництво Китай використовує для просування своїх інтересів. Це факт. І важливо Україні в цьому випадку не потрапити в китайські тенета. Ну, хто приїжджає сюди,
Ну, очевидно, що там є і агенти китайських спецслужб, які, ну, це абсолютно зрозуміло, які зацікавлені в тому, в пошуку якихось вигідних для Китаю технологій і так далі. От тільки на думку деяких експертів, українська влада не усвідомлює усієї небезпеки зближення з Китаєм. Але виникає питання, навіщо Україна Китаю? Україна – це брама Європи, вони пробивають його троянським конем. Угорщина, Росія та Китай утворюють на кордоні з Україною стратегічне державне підприємство по поясу та шляху. Цей проєкт, який буде вже вкладає гроші в Україну, через це підприємство, через уряд Угорщини, будуть проходити торгівельні шляхи від Китаю через всю Росію, Транссибірську магістраль, до Угорщини через Україну. Здавалося б, мотиви абсолютно фінансові та бізнесові. От тільки торгівля, економіка і політика у Китаю – тотожні поняття. Слід розуміти, що КНР – це дійсно наддержава, але не демократія. Крім того, він є стратегічним партнером Росії. Китай – це не просто азійська країна, не просто комуністична тоталітарна держава. Це найближча родичка, союзниця режиму Путіна в Росії. Ну, тобто Китай та Росія, вони, ну, в усьому поєднані. Коли Росія не може взяти під контроль Україну через ОПЗЖ, наприклад, вона може взяти Україну під контроль через Комуністичну партію Китаю. В української влади ще є час змінити своє рішення, поки не стало надто пізно. І це зовсім не означає, що ми маємо оголосити Китай ворогом. Пекін – важливий торгівельний партнер України. І безглуздо було б відвертатися від такого величезного ринку. Однак відносини України з Китаєм, власне, і мають обмежувати з торгівлею. Якщо ж дати китайцям впливати на нашу політику та економіку, позбутися залежності буде вже майже неможливо.